Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. 20-річний Віталій Гнатишин, якого побили біля нічного клубу «Алюр» в Тернополі, помер внаслідок черепно-мозкової травми. Це підтвердив сьогодні під час допиту свідків експерт обласного бюро судово-медичної експертизи Андрій Корчинський. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Сьогодні у Тернопільському міськрайонному суді продовжили допит свідків. Першим давав покази Святослав Журовський, представник комунального підприємства «Тернопіль-Авіа», яке надало слідству відеоматеріали з камер спостереження, встановлених біля нічного клубу «Алюр». Він розповів, що особисто переглянув зміст відеозйомки. Я бачив бійку, я бачив, як обвинувачений вдарив, і хлопчина, який помер, він спав на землю. Це я так чітко бачу. Наступним допитували експерта обласного бюро судово-медичної експертизи Андрія Корчинського. Упродовж 15 хвилин він відповідав на запитання Юрія Демковича, захисника підсудного Сергія Терендеха. Вони стосувалися причини смерті Віталія Гнатишина. Це не є смерть від аспіраційної пневмонії. Так було написано в моїх підсумках, що смерть настала внаслідок. Смерть тут написано чітко – закритої черепно-мозкової травми. Після допиту свідків слово надали підсудному. Він звернувся до матері і батька загиблого Віталія Гнатишина. Прошу вас вибачення і хочу принести вам свої співчуття в даній ситуації. Повірте, ніхто ніколи навіть не думав, ніхто не хотів, щоб так воно було. На зізнання Сергія Терендеха батьки Віталія відреагували так. Ти мене знищив, ти знищив, ти мене знищив, ні за що. Наприкінці судового засідання, яке тривало упродовж години, суддя Юрій Дзюбановський повідомив час і дату наступного засідання. Його призначили на 30 травня. Суд має допитати ще одного свідка – представника бюро судово-медичної експертизи Олександра Росоловського, який сьогодні на слухання справи не прийшов. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Віталія Гнатишина побили торік в ніч на 30 червня біля нічного клубу «Алюр» у Тернополі. Поліція затримала двох підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха та 25-річного Володимира Біляшевича. Сергію Терендеху інкримінують дві статті Кримінального кодексу України. Хуліганство, скоєне групою осіб, і умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимиру Біляшевичу інкримінують три статті Кримінального кодексу України. Це погроза вбивством, хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї, носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу. Володимир Біляшевич перебуває під домашнім арештом до 16 червня. Сергій Терендех знаходиться в Чортківському слідчому ізоляторі. У ці хвилини в Зарваниці на Теребовлянщині стартує фінальний етап 5-го всеукраїнського учнівського турніру юних філософів та релігієзнавців. Участь у ньому беруть 96 учнів загальноосвітніх шкіл із Тернопільської, Волинської, Одеської, Київської, Донецької, Сумської, Полтавської, Харківської, Рівненської та Хмельницької областей. Загалом це 16 команд. Захід відбувається на базі колегіуму інтернату «Знамення», повідомила співорганізатор турніру Ганна Зварич. Учасники турніру до Зарваниці вирушили сьогодні о 12:30 з Тернополя. З ними спілкувався наш кореспондент Богдан Буденчук. 15-річний Амір Бхат, учень 10 класу Одеського економічного ліцею, участь у турнірі бере вперше. Взагалі, я готувався завдяки допомоги судової практики в різних країнах. Я розглядав різні точки зору і використовував научну літературу українських доповідачей, які відзначились у темах моїх питань стосовно гідності людини і різних соціальних факторів, які впливають на наше життя. Анна Шарба приїхала із Покровська Донецької області. В її команді «Крила надії». І 5 учасників до турніру філософів готувалась місяць. Цього року дуже цікаві теми. Так, у нас є 14 тем з різних напрямків, але у цьому році можемо виокремити те, що дуже багато тем пов'язані саме з християнськими вировченнями. Більш-менш є також філософські теми. Так, у нас у кожного є свої теми. Ми готували дуже доклади пильно. Так, ми ще вивчали, звісно, розробляли дуже багато наукової літератури. Ми постійно сиділи у бібліотеці. 11-класник Андрій Кузьма приїхав з Луцька Волинської області. Готувалися протягом місяцю, навіть можливо більше. Клопітка робота. Збиралися на тижнях кожного дня, намагалися задавати один одному питання, обговорювали питання, вчили їх. Навіть зараз, їдучи з Волині до вас в Тернопіль, ми неодноразово між собою проговорювали ці питання, повторяли їх, задавали один одному цікаві якісь можливі запитання, щоб використати їх у бої і надіятися на перемогу.
Микита Щербаненко на турнірі представлятиме одеську команду. Каже, опрацьовував 14 тем. До турніру філософів я готувався, звичайно, за класичними філософськими роботами Аристотеля, його «Як і політика» про сім'ю, так і етика про друзів. Також різні думки Канта, Гегеля, Сократа, Платона та інші думки визначних класичних філософів та інших епох, навіть сучасних. І більш того, я брав думки не лише філософів, а і антропологів, біологів, щоб питання, на які я буду відповідати, були розглянуті як можна найбільш із різних точок зору. Про програму 5-го всеукраїнського учнівського турніру юних філософів та релігієзнацію розповіла співорганізатор турніру Ганна Зварич. Під час робочого дня, ну як в кожному турнірі, змагаються дві команди. Є визначені питання, як і в турнірі, є доповідач, є опонент, є рецензент, і між собою будуть змагатися, а журі буде оцінювати, ставити бали за кожну відповідь кожній команді. Окрім змагань боїв, які будуть мати учасники, для них ми організували теж насичену відпочинкову програму. Тернопільська вища духовна семінарія імені патріарха Йосипа Сліпого організовує квест, банси, а також вечором ватру. Турнір триватиме 4 дні. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Турнір проводять 5-й рік поспіль. Організовує його Міністерство освіти і науки України, Управління освіти і науки Тернопільської облдержадміністрації та Інститут післядипломної освіти. 18 учнів 9-х і 10-х класів Тернопільської школи економічного ліцею номер 9 взяли участь у квесті під час тижня фінансової грамотності, який сьогодні стартував у Тернополі. Включав квест 12 локацій, які розташовані у приміщенні школи. Як відбувалося змагання – у сюжеті. Перед початком квесту вчителі розділяють завдання і йдуть на локації, за які відповідають. Учасники представляють свої команди, яких є три. Потім їм пояснюють правила. Виконавши завдання на кожній з локацій, команда отримує слово, з якого в кінці має скласти фразу. Хто це зробить найшвидше – переможе. Квест організували представники Тернопільського центру фінансової грамотності і викладачі Тернопільського економічного університету. Завдання є різні, з різної сфери. Це і історичні якісь факти, це і народна мудрість, це сфера стосунків клієнта і банки, це є, власне, поняття особистих, управління особистих фінансів. На одну із локацій приходить команда «Бізнес-сила». Час пішов. Треба розрахувати, що? В кінцевому результаті має бути. 43. Ні, це 8. 43. Нам потрібно було розрахувати кількість пташок. Кожна пташка відповідала за певну цифру. І відповідно вони були різними. І нам потрібно було розрахувати їхню кількість в кінцевому результаті. Нам це вдалося. Ми правильно розрахували і отримали 100 балів. Це команда Money Dust. У них завдання пов'язане із біткоін-гаманцем. Локація у мене – клієнт банку і електронний банкінг. Дуже уважно слухаємо завдання, тому що на його виконання у вас є 2 хвилини. Завдання не розв'язали, тому що ви не знайшли правильний біткоін-гаманець. Ще одна команда – володарі фінансів. З якою метою встановлюється прожитковий мінімум і в якому році він був вперше впроваджений в Україні? Правильна відповідь – прожитковий мінімум – це якась базова сума коштів, які необхідні для функціонування людей. І прожитковий мінімум був встановлений в Україні в 2000 році. Це зганяє, скоріше, там, з якоїсь загальної ерудиції, як такої підготовки, то наша команда не проводила. Квест нам подобається, дуже весело. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. Більше про це дивіться о 19-й годині. Сьогодні та завтра в Тернополі не буде води у мікрорайонах Сонячний, Аляска, Східний, Канада, Дружба, Кутківці, Пронятин, Березовиця, а також довколишніх селах. Це пов'язано з плановим промиванням водопровідних мереж і ремонтними роботами на насосних станціях. З водою будуть мешканці центральної частини міста, мікрорайонів Новий Світ і Старий Парк. Вода з пониженим тиском подаватиметься у помешкання на вулицях Оболоня, Бродівській, Лук'яновича, Малишка, Польового, Куцюбинського, Стадникової, Чернівецькій. На ваших екранах ви бачите адреси, де знаходяться колонки-качалки в Тернополі.
Від сьогодні зміниться маршрут приміських потягів Тернопіль-Ходорів та Ходорів-Тернопіль. Потяг курсуватиме до станції Підвисоке. Потяг Тернопіль-Івани-Пусте та Івани-Пусте-Тернопіль курсуватиме до станції Борщів. Зміна руху пов'язана з плановим ремонтом колій, повідомив начальник Тернопільського залізничного вокзалу Ігор Петрик. 15 та 16 травня не курсуватиме поїзд Тернопіль-Ходорів, а 16 та 17 травня не курсуватиме поїзд Ходорів-Тернопіль, повідомив Ігор Петрик. Це вся інформація на цю годину. Більше новин ви можете переглянути на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Наступний випуск дивіться о 19-й годині. Залишайтеся з UA Тернопіль.